На сцені Тернопільського театру актори і ляльки, казкові персонажі вистави «Як звірі зиму зимували». Стало. Мабуть, ви сьогодні зранку не їли. Батьки проспали і не дали вам снідати, так? Тривала вистава 1,5 години. 10-річна Юля Притуляк приїхала з Бучицького району. Вона з багатодітної сім'ї. Я дуже вражена виставою, вона мені дуже сподобалась. Ми дуже любимо казки, все сім'єю, і їх дуже багато читаємо. Ми привезли з району 30 дітей на виставу. Дітей привезли з багатодітних сімей, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, і дітей учасників АТО. Багато дітей, особливо діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, вони вперше приїхали взагалі в область із району. Вони ніколи не бачили ані лялькового театру, ані ялинки головної. Дітей з Великих Бірок Тернопільського району привезла на виставу їхня вчителька Наталя Лисак. Каже, вони отримали запрошення як талановиті діти. Сьогодні ми приїхали з нашими вихованцями з будинку творчості школяра. Нас запросили на чудову виставу. 10 дітей приїхало з нами. Ці дітки займаються на гуртку паперопластика. Це переможці районної виставки та обласних. І також наші роботи пішли на всеукраїнську виставку. Це благодійні такі акції. От в рамках новорічних різдвяних свят нас ми охопили такими святами, такими заходами. Понад 1500 дітей нашої області. Зараз тут у нас є діти із Бучицького, Тернопільського району, міста Тернополя, а також діти військовослужбовців 44-ї бригади. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.